В Україні з'явилася змога ефективніше допомагати державі покарати мародерів та колаборантів. Служба безпеки України запускає 2 нових чат-боти, щоб ідентифікувати зрадників та мародерів. Про це повідомляють у прес-службі СБУ у Фейсбуці. Перший чат-бот створений, щоб люди могли надіслати інформацію про зрадників і колаборантів, які співпрацювали з окупантами, а також інтернет-агентами, які зливають ворогу важливу інформацію або ж поширюють у соцмережах контент на підтримку загарбників. Інший чат-бот призначений для збору інформації про мародерів, які розкрадають чуже майно під час війни. Ці дані будуть перевірені та розміщені на створеному СБУ сайті. Всі зібрані дані будуть опрацьовані правоохоронними органами, щоб притягнути колаборантів, мародерів і ворожих агентів до відповідальності.